Отже, понад 26 тисяч хворих на коронавірус, і це було лише в серпні. За словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, переважно близько 80% – це пацієнти старше 60 років. І саме ті люди, які не отримали вакцинацію взагалі або впродовж останніх 12 місяців. Розкажіть, будь ласка, з якою ситуацією епідеміологічною ми входимо в цю осінь і які актуальні зараз цифри щодо захворюваності маємо станом на 4 вересня. Будь ласка. Ну, відповідно, оскільки я працюю у Львівській області, то в нас спостерігається тенденція, напевно, з числа перших областей, де спостерігалося підвищення рівня захворюваності на COVID-19. Тобто тенденція була там 51 випадок, 203, 406, 1100, 1400, далі знов 1100. І впродовж останнього тижня ми маємо близько 700 випадків захворювання, тобто захворюваність знизилася майже на 40%. Але зрозуміло, що оскільки розпочався навчальний рік, утворилися організовані колективи в школах, вищих учбових навчальних закладах, зберігається ризик щодо зростання числа хворих на COVID-19. Але дуже величезне значення має, по-перше, культура поведінки людей, дотримання принципу «захворів, сиди дома», «сконтактуй з сімейним лікарем» вбереже дуже багатьох від інфікування. Друге, люди повинні розуміти, що якщо вони хворі і є негайна небезпека залишити приміщення, то коли вийти в аптеку за ліками чи в магазин за продуктами, хворим необхідно одіти маску для того, щоб не наражати інших на небезпеку. Якщо така людина відвідує заклад охорони здоров'я, вона теж повинна розуміти, що маска вбереже інших від оточуючих. Ну і надзвичайно важливо людям, які належать до числа груп ризику, які мають цукровий діабет, надлишкову вагу, хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи, імунодефіцити, і людям старше 65 років, яких пройшло понад 6 місяців від останньої вакцинації, сконтактувати з своїм сімейним лікарем, прийти в кабінет щеплень, отримати дозу вакцини проти коронавірусу для того, щоб не потрапити в число людей, які при захворюванні на COVID-19 мають важкі ускладнення, або, власне, ті летальні випадки, які були зареєстровані впродовж останніх місяців, фактично всі вони серед людей старше 65 років. Тому кожному з нас варто подбати про своїх батьків, про своїх дідусів, бабусь і, знову ж, про тих людей, які вже мають низку хронічних захворювань, власне, для них зустріч з коронавірусом є особливо небажаною. А серед більшості людей COVID-19 перебігає в легкій або середньоважкій формі. Проявляється у вигляді підвищення температури впродовж 1-2 днів, головного болю, болю в м'язах. В дітей може виникати частий рідкий стілець, діти можуть скаржитися на біль в животі, а далі приєднується нежить, кашель або скарги на біль в горлі. Але саме основне, люди не повинні займатися самолікуванням. Власне, захворів, сиди вдома, сконтактуй з сімейним лікарем, і сімейний лікар повинен далі керувати, які саме медикаменти вживати. Без поради лікаря ми можемо вживати велику кількість рідини, ми можемо вжити жарознижуючий препарат, який ми вже знаємо, що добре переносимо, а всі решта медикаменти вживати виключно за призначенням лікаря. Угу. Тут зрозуміло, пані Наталю, ми продовжимо говорити про коронавірус. Просто напередодні була заява від Ольги Богомолець, заслуженої лікарки України, про те, що зараз є лихоманка, яка несе навіть вищі ризики для українців, ніж ковід. Ось вона говорить, що є комахи, які переносять і передають інфекцію. Після укусу в людей дуже швидко розвивається енцефаліт та менінгоенцефаліт. Я перепрошую, мозкові порушення та запалення. Наприклад, у Києві лише за 1 вересня діагностували 17 випадків лихоманки, серед яких 4 летальних навіть. Розкажіть детальніше, що це за хворь така? Згідно повідомлення Центру громадського здоров'я МОЗ України, від початку 2024 року в Україні зареєстровано 50 випадків захворювання на лихоманку західного Нілу. І дійсно в Київській області зареєстровано 17 випадків впродовж серпня. Це захворювання не нове, воно нам відомо з 1939 року, але воно більш є притаманне для таких ендемічних для нього країн, як країни Африки, країни Південної Америки. Хоча
В Європі також спостерігалися випадки захворювання і навіть спалахи. Це є Румунія, це є Балкани. І резервуаром, власне, цього віруса є птахи. Найбільше уражені, їх називають американські ворони. І переносниками є самі звичайні комарі. Тобто комар має вкусити пташку, яка є інфікована. Далі комар може вкусити людину і таким чином викликати в людей захворювання. Власне, для хвороби кінець літа, початок осені, якраз період масової міграції птахів, є сезоном підвищеного рівня захворювання на цю інфекцію. Але, власне, 80% людей хворіють безсимптомно. Вони навіть не знають, що вони інфіковані, не відчувають жодних порушень в стані свого здоров'я. А у 20% може виникнути грипоподібний стан, підвищитись температура, виникнути головний біль, може бути тошнота, блювота, біль в м'язах, переважно шийних і поперекових. Частини людей можуть виникати висипання по шкірі, що знову ж є підставою звернутися до лікаря чим швидше. Але в більшості випадків захворювання абсолютно може легко піддатися лікуванню. Стосовно таких ускладнень, як запалення оболонок головного мозку менінгіт і запалення речовини головного мозку енцефаліт, дійсно може перебігати в близько 1% хворих. І чим швидше люди звернуться по медичну допомогу, тим більше шансів, що вони абсолютно адекватно одужають. Дуже написано, що групою ризику щодо цього захворювання є люди, які мають цукровий діабет, є люди, які мають гіпертонічну хворобу, є люди, які мають імунодефіцити, і в тому числі імунодефіцити вікові. Тобто старші люди, знову ж старше 65 років, повинні бути особливо обережними. Але особливо обережними мається на увазі москітні сітки, використовувати. Якщо людина бачить велику кількість комарів в тій місцевості, де вона є, використовувати індивідуальні репеленти для того, щоб уникнути укусів. Ну і дуже важливо проводити очищення водойм, боротися з місцями масового випливу комарів. І, власне, такі засоби боротьба з комарами зменшать ризики інфікуватися людям. Але, власне, якщо ми говоримо про масову міграцію птахів, то якраз в тих ділянках, де спостерігається велика кількість цих перелітних птах, ну, от в тих територіях особливо варто бути обережними і уникати укусу комарів. Але ніякої надзвичайної ситуації в зв'язку з цим наразі не прогнозовано. Ну, з середини серпня багато було повідомлень і про спалах віспи. Всесвітня організація охорони здоров'я тоді вважала спалах віспи в деяких частинах Африки надзвичайною ситуацією, яка має глобальне значення. Дещо згодом представник ВОЗ в Європі Ганс Клюге заявив, що мавпяча віспа не спричинить пандемію, подібну до коронавірусу, оскільки медики та влада знають, як контролювати поширення хвороби. Станом на початок вересня, що ми маємо з цією історією і чи загрожує щось Україні? Станом на зараз в Україні немає жодного зареєстрованого випадку захворювання на мавпячу віспу. Якщо ми пригадаємо, то декілька років назад також була підвищена настороженість, і в Україні було зареєстровано декілька випадків захворювання. Тобто медична система, в першу чергу в лікарів, є підвищена увага щодо ймовірного виявлення випадків захворювання, розпрацьовані маршрути пацієнта, розпрацьовані алгоритми лікування. І близько 2 років назад також ми мали вакцину для того, щоб провакцинувати групи ризику щодо випадків захворювання на віспу мав. Тобто зрозуміло, що оскільки є переміщення людей, в тому числі і між країнами, є ймовірність, що ймовірно може приїхати людина інфікована і в якої може розвинутися власне клінічна форма захворювання на мавпячу віспу. Тому ще раз наголошую, що медична система насторожена щодо виявлення випадків захворювання мавпячу віспу і відповідно надання адекватної допомоги цим хворим. Пані Наталя, щодо коронавірусу, зараз основні штампи – це флірт і омікрон. І чи принципово важливо знати, який в тебе саме вид коронавірусу для розуміння того, як його лікувати? Для людини, яка захворіла, абсолютно жодного значення немає, на який саме штамп коронавірусу вона хвора. Для епідеміологів, для загалом медичної системи це є важливо для того, щоб розуміти, як буде розвиватися ситуація. Чому?
Якщо ми пригадаємо, то спочатку ми спостерігали китайський варіант, далі був британський, змінювалися варіанти назви, дельта штам COVID-19, як правило, викликав найбільш важкі форми перебігу захворювання. А далі ми перейшли до штаму омікрон, але омікрон постійно мутує. Власне, флір – це теж є один з різновид мутацій штаму коронавіруса омікрон. Чому це важливо для епідеміологів? Коли виникають мутації, якщо вони тим більше, є щойно виникли, то більша кількість людей може наражатися на небезпеку і хворіти. Зокрема, якщо ми говоримо про флір, то він свого роду уникає імунної відповіді організму. Тобто ті люди, які вже хворіли, або в яких пройшло більше року від останньої вакцинації, вони більш легко інфікуються при зустрічі з тим вірусом. Згідно повідомлень Головного державного санітарного лікаря України, на території України циркулюють близько 10 різноманітних штамів омікрон, в тому числі і флір. Але те, що ми про них знаємо, що швидко передаються від людини до людини, мають короткий інкубаційний період, тобто від моменту проникнення вірусу до появи перших клінічних ознак хвороби проходить до доби часу. Але, знову ж, що добре, флір не викликає важких форм перебігу захворювання у людей, які не належать до груп ризику. Тобто важко він може перебігати у людей з цукровим діабетом, надвагою, хронічними захворюваннями дихальної серцево-судинної системи, імунодефіцитами. Тому ще раз наголошую, саме ці групи населення варто захистити, зробивши профілактичні щеплення. До речі, щодо щеплень, головний санітарний лікар України близько місяця тому говорив, що в Україні фізично є, перебуває, готові до використання близько 500 000 якраз доз вакцин. На сьогодні про які кількості може йтися? Ну, навряд чи за цей місяць там максимально вичерпали ці запаси. Що це за вакцини? І, знову ж, кому б ви передусім рекомендували зробити щеплення? Ну, і навздогін багато людей, вочевидь, задумується зараз, щоб робити щеплення проти грипу. Наскільки доречно це робити в один проміжок часу, чи все-таки треба трішки почекати, і що треба, потрібно і варто було б зробити швидше? Ну, зараз ми не говоримо про масову вакцинацію проти COVID-19. Тобто палаци спорту, будинки культури наразі не розгортаються для проведення вакцинації проти коронавірусу. Проте існуючі кабінети щеплень в закладах охорони здоров'я здійснюють цю вакцинацію. Вакцина є в достатній кількості, відбувається процес так, що лікарня замовляє вакцину в Центрі контролю і профілактики хвороб, відповідно потребу Центру контролю і профілактики хвороб подають до Центру громадського здоров'я України і отримують вакцину. Станом на зараз, для того, щоб не було перебоїв постачання з вакцинами, області мають і вакцину вже готову до введення, і вакцину, яка зберігається при температурі мінус 70 градусів, таким чином вона зможе зберігатися довше, і її розморожують по мірі потреби видачі в заклади охорони здоров'я. Яка логістика для пересічної людини? Людина повинна сконтактувати з сімейним лікарем, а сімейний лікар вже порадить, де саме такій людині краще вакцинуватися. Знову ж, найбільш необхідно провакцинувати тих, хто має імунодефіцити, цукровий діабет, надвагу, хронічні захворювання дихальної серцево-судинної системи, люди 65+, а також радять вакцинуватися вагітним жінкам. Відповідно, вакцина на сьогоднішній день єдина. Це є вакцина виробництва компанії Pfizer під назвою Comirnaty. Належить до числа МРНК вакцини. Слід зазначити, що за час пандемії COVID-19 вона залишається самою популярною вакциною, яка загалом вживалася і в Україні, і в світі. Їх є два різновида. Є вакцина для дітей. В Україні є вакцина, якою можна вакцинувати дітей, починаючи від 5-річного віку. І окремо є вакцина для дорослих. Тобто людина, якщо вона належить до числа цих груп ризику, вона може зробити собі додаткову дозу вакцини проти COVID-19, незалежно від того, чи це 4-та, 5-та, 6-та по рахунку буде доза, якщо від останнього щеплення пройшло більше, ніж півроку. Якщо будь-яка пересічна людина не належить до груп ризику, але хоче зробити собі це щеплення, їй також не відмовлять, вона може отримати додаткову бустерну дозу. Якщо ж людина ніколи не вакцинувалася з певних причин від коронавірусу, а зараз прийняла рішення зробити щеплення,
Якщо вона не належить до групи ризику, їй наразі зроблять одну дозу вакцини і таким чином вбережуть її від інфікування. Але в кожному конкретному випадку сімейний лікар приймає рішення, як краще вакцинувати саме цю конкретну людину. Щодо грипу. Вакцинація проти грипу кожного року проводиться іншими вакцинами, тому що працюють спеціальні дозорні станції, які визначають, які саме штами грипу будуть циркулювати в конкретному епідсезоні. І термін придатності вакцини проти грипу завжди рік, тобто ми не можемо вакцинуватися минулорічними вакцинами. Станом на зараз, поки що, в вільному доступі вакцин проти грипу немає. Як правило, ми їх отримаємо десь вересень, інколи жовтень, але поки що вакцин проти грипу ми не маємо. Як тільки вони з'являються на ринку, або як тільки вони надходять централізовано в заклади охорони здоров'я, ми завжди звертаємося до людей, що потрібно вакцинуватися особливо вагітним, незалежно від того, який це період вагітності. Людям, які мають ті належать до тих самих груп ризику, тобто це імунодефіцити, різноманітні захворювання крові, різноманітні захворювання дихальної серцево-судинної системи, тому що чим більший букет хвороб людина має, то, власне, перебіг грипу в неї може бути важчий і викликати цілу низку ускладнень. Чи можна поєднувати в один день комбінації вакцинації від різних інфекцій? Так, можна. Є спеціальні таблички, в яких написано, які вакцини між собою можна комбінувати. Це затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я України. І тому вакцинація проти грипу, вона є абсолютно безпечна, вона дуже легко переноситься. Не використовуються живі вакцини, тому міні-перебіг хвороби грипу не викликається внаслідок вакцинації. Може незначно підвищитися температура, почервоніти місце введення, набрякнути, але буквально 2-3 дня це все проходить, а от через 14 днів після вакцинації наша людина стає захищеною від віруса грипу і готова до нього зустрічі. Так. Тобто вакцинуватися – це все одно, як використати пасок безпеки, коли ми, зокрема, їдемо на автомобілі. Тому всім раджу це робити щороку. Дякуємо за ваші поради і рекомендації. Спасибі, що доєдналися, пані Наталію. Нагадаю нашим глядачам, Наталія Іванченко була на зв'язку, керівниця Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Ще раз спасибі, на все добре. На все добре.